Усім великий привіт! Усім привіт з Юску! Відправляємося дивитися новиночки і знижки 50%. Чудова пропозиція для вашого саду та тераси. Різного багато класненького є. Подивимося, що нам Юск пропонує. Так, не було вже давненько, чесно кажучи. Так. Можливо, багато є новиночок. Зараз будемо дивитися. Знижки, можливо, є. Горщик непоганий, ось цей. 450 гривень. Завжди низька ціна. Ось такі свічнички, такі ліхтарики. Ви туди свічечку ставите. Ці стильні, красиві. Лампа настільна дуже нагадує якраз і вуличний ліхтар. Така якась футуристична, незвична. Ось така лампа 550 гривень. Це Львів. Львів – прекрасне місто. Україна. Так, що тут ще є? Затишний досить Юск. Такий приємний, чистенький, великий досить. Ось такий ще ліхтар є. І тут вже акції є. 1150 гривень. Такий ліхтар великий. І всередині є скляна колба для свічки. 1000 гривень. Ось такий великий є. Ще плетений ліхтар з ручкою. І всередині теж є колба скляна. Так, рухаємося далі, дивитися, що доброго є. Та-да, музика грає, ла-ла-ла-ла. Все записується мені. Так, ще ось такий ліхтар є. 1800 гривень. Так. До речі, мені би така штучка здалася. Ось. Бо якщо я в поїздці, то нема кому квіти підливати. І я вирішила, от коли задивувалася, що люди тримають штучні квіти, оця трава, вона дуже схожа на натуральну. Але не бачу ціни, чесно кажучи. Бачу, що горщик садовий 325 гривень, напевне, ось цей. А ось ця якби рослина, скільки коштує штучна. Так, ось такий коштує, але це вже інший, 1250 гривень. Ну, немало. Можна пошукати, напевне, в Сінсеї, в Аврорі хіба що. Ось ці рослинки кругом, вони дуже гарний вигляд мають. І вони б мені підійшли. У мене є отакі горщики. Вже туди можна запхнути. Крісло гойдалка вже зі знижкою 1250 гривень. Ну, серйозна знижка вже. Так, що тут хорошого? Посуд, декор, різні горщики. Вази цікаві. 750 гривень внизу. Красивий такий, така ваза, красивий горщик. 400 гривень ваза ось ця футуристична. Так. 250 гривень ось такі, це недорого, я вважаю. Завжди низька ціна. Отут по ціні супер просто. Просто супер. Такий ще красивий зелений колір. 350 гривень. Ось такі горщики є. 350 гривень. І свічки є в такому ж зеленому кольорі. Я трішки хочу музику якби заглушити своїми коментарями. Так, що когось дратує, то сорі. 249 гривень таця. Це дерево. 13х38 розмір. Теж нормальна ціна. Такі ціни тішать. Низькі, то тішать. Якби. Ну, якщо дуже хочеться, то можна і по цій ціні купити. Скандинавський бренд, і він представлений в стількох країнах світу. Я подивилася, гуглила просто, де тільки не продається. В Африці навіть є. Уявляєте, в Америці, там, на різних всіх континентах. Юск представлений дуже-дуже глобально. Тому для якоїсь країни це високі ціни, а для якоїсь країни, наприклад, Швейцарія, Австрія, це взагалі ні про що. Ух ти, як красиво! Як красиво. Дивимося далі. Так. Свічок багато додавалося. Ось такі конусні є свічечки. 215 гривень за упаковку. Так, є свічки LED-лампи. Тобто вічна свічка. Не воскова. Ну, все рівно з таймером є. О! Це супер. З таймером. Можна виставити собі на час, коли, напевне, можна виключити, наскільки той таймер. Де він є? Так. Не бачу тут той таймер. Включатель є, а таймер? Не знаю. З таймером. З виключателем, може, мала на увазі. Таймера я не побачила. Так.
Дуже гучно грає музика, напружує мене. Ось ці вази скляні 325 гривень. Ось ці модненькі, зараз такі видно. Я люблю такі вази. Коли живі квіти туди кладаєш, то так видно просто донизу стеблі квітів видно. Так. Ось ці вази вже зі знижкою. Ну, вони дорого коштували, і знижка невелика. Інжирний такий колір красивий. Так, ціна була 899 гривень, хоча б наполовину було. Це було б супер. 1100. Ось такі ще золоті вази з металу. Колись юск гудів, було народу стільки, а зараз ходиш і де-не-де людина пройде. До чого докотилися ми. Дожилися. Так, 400 гривень. 700 гривень. Ось така глибока миска, 400 гривень і глибока, величезна, 700 гривень. Але хороші такі. Кераміка, так? Діаметр є, висота 7 см, 9 см ось ця велика. Так, тут коли я не прийду, то ціна піднялася, то ціна опустилася нижче. А на ці великі принти рамки. Так, а на ці от майже є знижечка. Ну, знову прийду через тиждень і знову будуть знижки на ці великі принти. Я вам хочу порекомендувати, що знижки часто не спішіть. Прийдете через тиждень і буде наполовину. Та, що 1000 гривень коштує, то можна навіть було більше, як наполовину купити. 300 гривень вона коштувала ось ця жінкою, яка задумалася про життя в білому. Ще тут є штучні рослини. Красиво, але не дешево. Зі знижкою 1650. Ось ця класна. Ну, вони такі, так схожі на натуральні. Просто ідентичні натуральному. А ось ці, такі, типу їх пальмою називаю. 1600 гривень. Тут трішки видно, що вже штучне, бо є, ну, нереально, от ось ці, що я показувала, то ніби схожі на натуральні. Так, є знижки, і бачу, додавався килимочок ось цей, симпатичненький такий, але він закритий, з френзлями понизу, по кругу. Це такий овальний, чи що? Ой, який класний, м'якенький. А скільки він коштує? 1150. Симпатичненький, теж сінсеї, але великому. У нас є ще великий сінсей, то там килимів купа було, я показувала в минулому огляді, можете собі подивитись. Там килимів було багато, 700 гривень. Симпатичні килимки, 700 гривень. Так. І там теж пледики різні є. Знижки тут є хороші вже. 750 гривень. Ось такий сіренький. Навіть не сірий, такий до капучино, щось таке. Не знаю, як на екрані відображає. От тут додавалися килими. Килими додавалися. Ось цей мохнатий класний, 1000 гривень. Такий приємний на дотик. Бавовна і поліестер. Ось цей додавався. Ось цей завжди низька ціна, але його не було чи був, я вже не пам'ятаю. Теж класний. Класненький такий, прекрасний, з френзлями. Так, ще ось такі килимочки різні є. Завжди низька ціна. Ось цей хороший. 2500. Це в залежності від розміру. 140 на 2, 2000 гривень. Також знижки на покривала різні. І покривало можна підійти сюди і тактильно його і відчути, наскільки воно комфортне, тому що буде на ліжку, ви будете і зверху лягати на покривало. 100% котон написано, а на вигляд, на дотик, ніби поліестер. Я думала, це поліестер. 220 на 240 бежевий. Так, це поліестер. Ось таке. І є подушечки. Ось ці покривала закриті. Зав'язані. Можна в подарунок. Садові меблі, великий вибір, і зараз вже знижка на крісла, на столи. Стіл більшого параметру коштує 13500, а меншого 10 тисяч. Ось цей стіл, так нагадує, як пластик. Такий хороший пластик, міцний.
Ну, крісло зі знижкою можна купити за 3 тисячі, за 2,5 саме дешевше. Ось це перше крісло, ось це 2,5 тисячі гривень. Одне крісло, це метал. А так крісло навіть є і по 4 тисячі. Так, подушки різні. Знижок немає, бувають. Тут недавно були знижечки і, можливо, це новинки. Така подушка коштує 2200. Ух ти. Ну, така на дотик приємна, але це штучне, напевно, та штучне наповнення. Штучне наповнення 50 на 70, висота 3 см, 2200. Ну, а щоб перебитися і не сильно тратитися, то можна купити собі ось таку подушку і мати чистий спокій. І теж непогано на ній спати. І попрати можна 90 гривень. А, ця 90 гривень. А ця 125 гривень. Ну, все рівно дешево, дешевше, як 2000. По 150 ось ці є, а ось ці. Їх розібрали добре. Їх розібрали, 2 подушки залишилося, звичайно. Особливо, кому треба не на довгий термін, то чого з тими ж подушками не будеш носитися. Особливо, коли квартиру знімаєш, для чого. Купив, потім викинув смітник та все. Кошик для білизни. Ось такий. Який стильненький. Глибокий досить. Розмір, висота 55 см, 24 на 40. Дуже класний кошик цей. Лопатки є. Дерев'яна лопатка, ріжок взуттєвий. 115 гривень і щітка для пилу, яку я ніколи не можу зрозуміти, але мені пояснювали, що так має бути. Ну, павутиння може знімати, але все ж таки, куди її знімеш там, як там коротка ручка. Це просто пил по квартирі, по кімнаті роздмухувати і наново він осяде. Друзі, ми були в Юску, дивилися новиночки, дивилися щось цікаве для інтер'єру, для свого дому, для саду, посуд, кухня, було все сьогодні. Всім дякую за увагу, всім дякую за підтримку, коментарем, підпискою.